Усі на облдержадміністрації обирали найкращі дитячі малюнки. Сотні хлопчиків та дівчаток долучилися до акції «Лист солдату», аби підтримати воїнів своїми малюнками. Привозять буквально з усіх районів нашої області і привозять не то, що там один-два малюнки, а привозять просто коробками. Ті хлопці молоді, які сьогодні, незважаючи не на погодні умови, не незважаючи постійні обстріли нашого ворога, стоять на своїх позиціях і правда і перемога буде за нами. Конкурс проходив у два етапи. Малюнки дітей від 6 до 9 років та від 10 до 15. Всі діти отримують новорічні цукерки, ну це вже ми розуміємо, що це Новий рік. Буде там набори для творчості, олівці, там фломастери. Але саме ну, такий подарунок, який, ну, можна сказати, більш такий коштовний, це буде путівка до табору «Козацька Січ» на Хортиці. Всі малюнки солдатам відвезуть рятувальники Дніпропетровщини. Крім того, передадуть солодкі подарунки дітлахам, які мешкають на Луганщині. Ми вже повідомили, що до них на День Миколая приїдуть такі сюрпризи. І для кожного з бійців це дуже пам'ятно. І вони просили частіше робити такі акції, бо вони там собі кладуть у форму, або ці обереги кудись собі чіпляють на форму. І вони знають, заради чого їм треба повернутися живими додому. Передивившись роботи, визначилися з переможцями у віковій категорії від 10 до 15 років. Урочисто оголошуємо. Малюнок «За наше майбутнє» Кисільова Яна, 13 років, гурток «Петриківський розпис», міська станція юних техніків. Та у віковій категорії від 6 до 9 років. Перше місце у молодшій віковій категорії займає у нас Соломійка, 6 років, з малюнком «Захисти нашу країну, пам'ятай про батьківщину». Дуже гарно. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».